перших днів широкомасштабної війни вони згуртувалися. Організували гуманітарні хаби, приймали біженців, годували людей у багатокілометрових чергах на кордоні чи на вокзалах, переформували свій бізнес під потреби нужденних. Нерідко волонтери Закарпаття віддають все заради перемоги України. Нині ж за свої подвиги отримали нагороди. Віктор Микита розповідає, скільки нині волонтерів на Закарпатті важко навіть перерахувати. Та їх робота просто безцінна. Ми продовжуємо дякувати нашим миколайчикам, які в перші дні війни, не чекаючи, коли їх запросять, просто підключилися до цього процесу, допомагали всім, хто перебував у нас на Закарпатті, всім нашим українцям. І черговий раз хочеться їм подякувати і відмітити їхню працю, тому що вони за своєю там спеціальністю чи професією, чи покликанням не є волонтери. Вони ними стали 24 лютого, коли зранку пішли на роботу і зрозуміли, що роботи як такої немає, а є велика кількість людей, яким потрібна допомога. Голова обласної ради Закарпаття порівнює волонтерів із чудотворцем Миколаєм. Каже, саме тому зібрали їх у день цього світлого свята. Сьогодні Миколая, і це, мабуть, дуже добре, що саме в цей день ми це робимо. Насправді, волонтери вже так сталося, що початку вже другої фази війни практично дуже багато наших земляків і друзів, знайомих стало волонтерами. Їх настільки багато, що хочеться всіх відзначити. Це люди з великої букви. Дякуючи волонтерам, ми маємо не одну армію Збройні сили України, а дві армії – українську громаду і Збройні сили України. Тому я певний і знаю, що вони достойні цієї уваги. Окрім волонтерів, нагородили і лікарів. Виконали керівники краю і важливу місію. За дорученням президента вручили орден за заслуги Закарпатцю Юрію Белякову. Юрій Беляков – полковник Збройних сил України. Він втратив руку ще на війні в Афгані. Але це не завадило йому продовжувати свій військовий шлях у 2014-му та у 2022-му році. Вже в березні військовий з Ужгорода був на передовій, очолив бригаду. Я командир бригади, був на Кораховсько-Глідарському напрямку. Ну так, вдалося провоювати з бригадою майже півроку. Забрали 10 кілометрів по фронту бригади території в цих орків, звільнили 3 населених пункти. І для всіх хочу сказати, що зараз надія тільки на Збройні Сили України в першу чергу. Вітали всіх присутніх і святковими виступами. Закарпатці щиро вірять, що всі витрачені зусилля недаремні, і вже дуже скоро Україна здобуде очікувану перемогу.